Я поки погойдаюся. Бачите, як життя складається? Я в садибі, де був Чорновіл. Просто історичне місце. І мене випадково сюди занесли, в цю садибу. Дуже справді гарні хазії, дуже справді чудесні, чудові ванни і масажі. Ну, взагалі, люди привітні, село українське. Ви бачили, прапор висить і України, і прапор УПА, і прапор ЄС. Тому місце чарівне, місце лікувальне, все тут на місці. Хочете ванни, хочете масажі, хочете гори, хочете, тут є мінеральна вода Буркут, джерело, яка подібна до води мінеральної Сінтуки. Приїздіть сюди, саме в цю місцевість, приїздіть до Олесі і ви не пожалкуєте. Гори – це те саме місце, де я знаходжу свою душу і з'єднуюся з Всесвітом та Творцем. Це місце, де відпочиває душа з прекрасними краєвидами, чистим повітрям, співом пташок та запахом квітів. У міжгірській долині річки Чорна Тиса, яка оточена з півночі Полонинсько-Чорногорським пасмом гір, а з півдня Мармаровським кристалічним масивом, де височать вершини гір Побори, Близниця, Менчул, неподалік Говерла, Петрос та решта самих високих гір українських Карпат, розташоване село Кваси. Тут на полонинах пасуться вівці, з гір стікають потічки, а також тече річка Красилинка. І тут, серед цієї неймовірно красивої природи, поруч з річкою Чорна Тиса, знаходиться садиба у Олесі. Скажіть, будь ласка, як вам тут подобається чи не подобається? Нам дуже подобається тут. Ми приїжджаємо сюди вже не один рік. Саме сюди, в Кваси. Тут дуже, нам дуже подобається, дуже гарні хазяї, дуже гарна хазяйка, дуже чудові люди, приємні. І саме головне, що дуже ефективні ванни. Ванни і умови, які і вам умови. Проживання? Умови проживання взагалі чудові. Ви самі готуєте гарні їсти? Гарні кімнати, да, самі готуємо їсти, гарні кімнати. Ми з дитиною, з сином приїжджаємо вже не один рік. Тому нам дуже подобається і ми бажаємо, щоб, ну, щоб все було добре. Так і буде все добре. Все буде Україна. Так, да. Прямую сільською стежинкою до садиби у Олесі. Зручне розташування подалі від дороги і не чути шуму автомобілів. Звичайний закарпатський будиночок, український. Але у цьому будиночку комфортно, зручно, затишно. А розпочнемо ми з мешиковистих мінеральних ванн, які оздоровлюють людину і заради чого сюди люди їдуть. Свіженький аналіз складу води саме на ту свердловину, з якої поступає вода в ванну. І взимку сюди також можна приїздити на оздоровлення. Опалення є, водичка тепленька. Чудова така вода, ванна взагалі супер. А ці полосочки залишаються на ванні. Це осад цієї води мінеральної. Дуже ж багато хімічних елементів. Якраз по полосочці видно, що це вони тут є, що вони наявні, ці хімічні елементи. Вранці отримала ванну і цілий день такий кайф. І як вона мінеральна? Ти дивишся під воду і там на тілі такі мінеральні бульбашки. Видно зразу, що це мінеральна вода. Ось такі маслянисті сліди залишаються після того, як напустять в ванну водичку. І якщо на тілі подивитися ефект, то видно по руці. Рука вона не просто згороду така неухожена. Тут осідають хімічні елементи і відразу біля нігтя видно, що він чорніє і ніготь чорніє. Тому навіть люди з манікюрами також з такими руками, тому що це дія мікроелементів цієї води, хімічних елементів цієї води. Ось така цілюща мешикова вода в цій місцині. А
годинничок для самоконтролю, скільки ти знаходишся в ванні, секундочки, хвилинки тікають, і через півгодинки ти виходиш з ванни. Перша ванна є пробною, 20-25 хвилин, а далі 30 хвилин. Степан Іванович, мені з вами дуже приємно познайомитися, і тим більше ви такі гарні зараз вишиваночці, українець такий справжній. Взагалі я помітила, що село Кваси, воно таке українське, справжнє українське. Я сприймаю ці ванни вас, і у мене таке виникло запитання, як ви знайшли ці джерела, коли і як ви знайшли ці джерела? Ці джерела не я знайшов, а знайшли ще при Австро-Угорській імперії. Колись наружу витікала вода мінеральна. І одна власниця, єврейка, побудувала у Квасах свій приватний, так би мовити, санаторій. Називався Купель. Угу. І вона лікувала цією водою мінеральною людей, які приїжджали з Європи. Ну, заможні, більш заможні люди приїжджали сюди і відпочивали, і лікувалися. І так було до 43-го року, коли розпочалася Друга світова війна. Були репресії, знаєте, єврейські, і вони покинули євреї наше село. Я працював у Берегівській голорозвідці. Розвідували мінеральні води в селі Кваси. Бурильщики бурили скважини, а я брав аналізи і робив хімічні аналізи цієї води. Геологи приїжджали, вивчали запаси води і склад води. Мінеральну воду дає нам цей Свидовецький хребет, основному, який під землею є мінерали, різні мінерали, так би мовити, таблиця Менделєєва. Ці прісні води, дощові, таяні снігів, вони проходять через ці мінерали і мінералізується вода. Під землею є так звані потічки цієї мінеральної води. Більші, менші, але їх майже все село під землею – це мінеральна вода. І геолог дав заключення, що можна на сотнями роками використовувати ці води, так як є великий запас води. В 57-му році, точніше в 58-му році, після як єврейка, власниця цього санаторію Купелю, виїхала, він пустував, був дерев'яний будиночок такий, там дерев'яні ванни були. І з-під землі сама витікала вода, її підігрівали і приймали мінеральні ванни, приїжджали заможні люди із Європи. А кажуть, що миш'як – це отрута, а тут миш'як – це як ліки йдуть. Так, миш'як – це є дійсно отрута. Вона правильно називається арсен. Угу. По таблиці Менделєєва він арсен. Угу. Але так як це отрута, колись її травили мишей цією трутою і назвали миш'як. Але фактично воно правильно називається арсен. От. В організмі людини так само є всі ці мікроелементи, як і таблиці Менделєєва. Так само є і миш'як, який очищає організм. Але роками організм не виробляє цей миш'як, організм починає шлакувати. А щоб вивезти цей шлаки оці непотрібні в організмі, потрібно приймати оці мінеральні води, де організм собі набирає цього миш'яку і очищає організм від шлаків. Тобто, виходить, це все село, воно прямо як гейзери йдуть з-під низу, це миш'яковиста ця вода лікувальна, так? Ну, гейзер – це тепла вода. Так. Вона фактично цієї води під землею 10 градусів тепла. Вона є холодна. Угу. Але ми підігріваємо і робимо ванну. А як ви в себе на своєму господарстві знайшли ці джерела? Я знаю всі
де були скважини колись. Бо я працював, і той в мене на городі була скважина. Але вона, ці скважини вони вивчалися, бралися аналізи, потім їх заливали бетон, ці скважини. Бо вони вже були просто як пробні, ці скважини. Запаси води вивчалися. Але потім залишили тільки 4 скважини робочі, так би мовити. 2 в санаторії, 2 на залізній дорозі, там є за залізною, за залізницею вокзалом. Там є робоча скважина. От, і санаторій працював. Потім, не пам'ятаю точно, в якому році, лікувальний корпус був дерев'яний від згорів. Люди, вже котрі лікувалися, побачили, що їм ця вода мінеральна мішакова допомагає. Вони приїжджали, але так як не могли, вже санаторій не працював, почали люди в селі самі набирати відрами цієї води, підігрівати, і людям відпускали ванну. І пішов приватний лікувальний бізнес. А скільки у вас років уже працює ваше джерело на допомогу і на лікування людям? Ну, більше як 10 років. Угу. Тому що я знав про ці мінеральні води, але не займався, бо я працював на державній роботі і не було в мене часу це розвинути. Угу. А потім, коли я вже звільнився з роботи, я запустив свій приватний, так би мовити, бізнес по лікуванню. Але ми не називаємо це лікування, бо лікування – це треба мати ліцензію. Дозволи, це оздоровлення, так? Це оздоровлення. А оздоровлення – слово поміняєш і вже дозволяє. І вже дозволяється, так. От, і ванни в мене фактично називається не тільки в мене, а в цілому селі – це є зелений туризм. А й справді, таку красу треба берегти на нашій планеті Земля. Коли я побачив, що з пенсії жити не так легко, так як у мене була інвалідність з дитинства, почали ноги боліти, мені лікар сказав, каже, треба міняти суглоб. По-перше, у мене тоді грошей не було, щоб міняти суглоб, і не дуже я хотів його міняти. Але так як я працював в санаторії, знав, що люди з інвалідністю великими приходили, лікувалися і їм допомагало, я завів собі, пробурив скважину і зробив собі для себе мінеральну воду. Почав я приймати мінеральну воду, і мені не потрібно було міняти суглоб. От. Болі стихають, заспокоюються, все нормально. Хоч в мене зруйнований суглоб, але я підтримую цими мінеральними водами. Постійно оздоровлюєтеся і підтримуєте себе. Потім мої знайомі, я розказав, вони теж пішли з Рахова, потім почали передаватися, знаєте, одне одному по рекомендації і почали. Я побачив, що у мене у літній кухні була ця мінеральна вода, зразу я завів, там у мене була ванна. Потім я побачив, що треба трохи розширятися, і я почав працювати, щоб розширити. Житло зробив, потім мінеральні ванни зробив, масажний зараз кабінет маємо. Ну, приватні, так, свої, сімейні. І у мене вже скільки? Більше як 10 років. Люди приїжджають, всі задоволені, майже одні ті самі. І по рекомендації тих, що в мене були, приїжджають і лікуються. Ну, оздоровлюються. Оздоровлюються. Так. Зелений туризм. Так. Зараз, Світлана, скажіть, які ваші задоволення? Оце в мене четвертий масаж,
Але я вже вчора відчула полегшення в крижах. У мене крижі щось дуже турбували. Ну і в ножках якась така вже легкість в мене з'являється. Мені подобається. Супер масаж. Я вчора, до речі, їхала в машині і подивилася в дзеркало. Вчора в мене було 4 масажі обличчя. І мені сподобалося вже моє обличчя. Воно змінилося за 4 масажі. Сьогодні 5-й в мене масаж. Я вирішила всі 10 прийти. Що ти зараз робите? Такий приємний кремчик у мене на руках. Я ж не знаю, що то за база, але мені на руки приємно. Такі ніжні-ніжні ручки стали. Так. То у нас взагалі вже після двох парафінів. Це сьогодні третій парафін. Ну такі руки реально ніжні стали, м'які. І шкіра розгладилася. Шкіра розгладилася, бо вона в мене була така скручена, збабчена, суха. Ну, не доглядала я за руками. Це мінус для жінки. Сьогодні тут я вирішила вже все-таки подоглядати і виправити свій стан. Ручний стан. О, тепер сама цікава така процедура. Мені вона так подобається. Давай. Один. Ми замотали. І в рукавичку. Є. І скільки має? Так сидіти в рукавичках до 15 хвилин. Потрібно, щоб був зігріваючий ефект. І від парафіна шкіра краще зволожується, розгладжується, пом'якшується. А там ще якісь олійки? Так, там є ще арома олії цитрусові. А можна будь-яку додавати? Так, можна будь-яку. Робоче лицо. І клієнту приємна глиба до рук. Добре, що клієнти риба дубу. Ручки мені масажують зараз парафінчик. І суцільний кайф. Трошки піднімаємося під хмари, щоб краще було видно гори. А тут гори справді добре видно. Гарний краєвид. Зайшли ми на другий поверх. І тут у нас скільки кімнат знаходиться? 5. 5 кімнат є. Так, дивимося ми. І кухня є, так? Ой, кухня така гарна. А можна світло включити? О, зразу видно. Така простора велика кухонька. Шторки. Холодильник. Навіть два. То морозильник ще чи холодильник? Холодильник. Два холодильники, щоб ніхто ні з ким не побився. Столик. І якщо з вікна подивитися, то ми побачимо гори. Угу. Чайничок, плита, все необхідне для того, щоб приготувати собі їсти. Хороша така кухня. Це сімейна кімната. Тут доставлено ще одне ліжко. Це на трьох, так, Олеся? Так, на трьох, а тільки буде їх четверо і доставили. Доставили ще ліжко. Тут вихід у двір. Ось є санвузол. Це в кожній кімнаті санвузол є, так? Так. А душова спільна, так? На першому поверсі. На першому поверсі. Угу. Деревом прям пахне деревом, оббито. Запах.
Кімнатка на двох. Двоспальне ліжко. Таке хороше ліжко. Ну, зараз ми попробуємо, як воно. О, хороше, мені подобається. Матрас хороший. Так, тумбочка в нас, столик. Такий самий санвузол. Миючка, туалет, зеркало. Так, гардероб замість шафи. О, добре. Можна все поскладати, чемодани, сумки. І телевізор. Картина. До речі, картини сьогодні, я бачила, продають у вас. Ваші місцеві художники. І телевізор. Така хороша, компактна кімнатка. На двох мені навіть дуже супер. А у третій кімнаті і у п'ятій кімнаті, там далі при виході, так само кімнатки на двох, але ліжка роздільні. Так що можуть приїхати друзі і спати окремо. Так, ми вийшли на крилечко, на вірандочку, спускатися донизу, і такий вид на гори. Внизу шум, це річка Чорна Тиса протікає. Прямо поруч можна підійти до берега і почути її звук. А з цієї сторони гори прямо шепчуть. І пташки співають. Дуже гарно. Зараз будемо підніматися, кімнати дивитися. Піднімаємося у друге приміщення. Прямо за дошкою кімната на одного. Вона зайнята, так? Вона зайнята. Тут можна посушити речі, якщо дощик іде. Блочна така система тут. Два номери. Два номери тут зразу в цьому коридорчику, так? Угу. Йдемо далі. Санвузол. Оце санвузол. Ходимо сюди. Це на скільки номерів санвузол? На два. На два номери санвузол. І ванна тут. Ну, душ можна прийняти, так? Батарея, щоб не було холодно, якщо зимою приїжджаєш сюди. Ходимо ще на одну кухню. Тут також, тут бойлер є. Миючка, кухня. Все необхідне, посуд тут є. Будь ласка, все беремо. Будь ласка, тут все є. Ложечки, ножички. Тут тарілочки, може, там є. Ой, боже. Так, тут також посуд необхідний. О, є глиняні келишки такі, чашечки, мисочки. Це йдемо. Плита у нас є, чайничок. Угу. Кухонний такий куточок, холодильничок. Коврове покриття, можна ходити босими ножками і дуже навіть добре. А це в цьому блоку від двохмісний номер. Це доставне ліжко, якщо з дитиною люди приїжджають. Таке велике трюмо. Шафа, можна роздягнутися. І два окремих ліжка, телевізор. Попробуємо матраси. Чи зручно спати? Зручні матраси хороші, зручно спати. Подушки дві. Одна подушечка, ковдра, чиста білизна, стільчики. Класні матраси. Не прогинаються, не пружини. Супер матраси. На другому поверсі перший блок і заходимо на другий блок. Заходимо в цьому блоці спочатку на кухню, тому що вона наліво. Дивимось, також є холодильник, тобто в кожній кухні є холодильник, в кожній кухні є посуд, в кожній кухні є плита, в кожній кухні є посуд різний. Хочеш пий вино, хочеш пий каву, хочеш пий чай, що хочеш пий. І мийка ось тут є схована взагалі. І вода підігрівається з підігрівом вода. Холодна, гаряча вода. І вихід з кухні також на природу. Гарна територія, природа, гори. Кругом гори, село в горах. Це другим блоком далі. Арочка така симпатична. І ми потрапляємо в санвузол. І тут у нас є туалет, миєчка, ванна, чудова плиточка.
А це на скільки йдеться? На дві кімнати йде такий санвузол, чудовий санвузол. В цьому поверсі, в цьому блоці є дві кімнати. Одна двохмісна і одна трьохмісна. Далі. Оце так вихід з цих блочних коридорів. Ой, а тут я ще побачила трет Чорновола. І Чорновіл був особисто знайомий з хазяїном Степаном Івановичем. Тому йому було цікаво сюди приходити і спілкуватися з хазяями цієї садиби. Садиби у Олесі. Виявилося, що сюди на оздоровлення приїздило дуже багато відомих людей. Я бачила, піднімалася у вас, дивилася помешкання і бачила фотографію Владислава Чорновола. Розкажіть, ну, як ви зустрічалися з Вячеславом Чорноволом, так, як він до вас приїздив у гості? В 1994 році Чорновіл приїхав к Васі лікуватися в санаторій. Ну, і ми всі рухівці, знаєте, як до свого, хоч я з ним зустрічався в Києві. От, підходили, і він лікувався. Я йому запропонував, кажу, давайте, у нього було хворе горло. Кажу, давайте, кажу, в мене є коза, козяче молоко, і в мене є мед. І будете лікувати собі горло, хорошо, козячим молоком і з медом. І він своєю жінкою Атеною Пашко, і дочка, вже Атене Пашко, вже не його рідна дочка, але він її поважав, любив, як свою рідну. Приходили кожен вечір до мене, він пив молока з медом, і ми багато розмовляли про, як розвивати нашу незалежну державу, як піднімати економіку, як бути кращою від європейських. Ми мріяли, говорили, але все було у нас дуже, дуже важко давалося це все, бо, тому що в той час ще комуністи були, так би мовити, при владі, і більшість була комуністична у Верховній Раді, де неможливо було щось, якісь закони нормальні для незалежної України прийняти. Степане, а чи ви можете розказати цікавого, от як зі сторони ви бачили, про В'ячеслава Чорновола як про людину? Ну, В'ячеслав Максимович, він так само, як і я, як ви, працював в геологорозвідці. От. І він був у Карпатах, той ходив з геологами і жив у горах і писав про незалежність України. Але він писав і розповсюджував свої матеріали. Але його здали, знаєте, і його засудили до 25 років. Ну, він відсидів трохи менше, але він там підірвав собі здоров'я. І потім, коли вже при незалежній Україні, його амністували, він став політиком, борцем за незалежність. Один з найактивніших був брати Горині, Лук'яненко, Чорновіл і багато там інших, Хмара. Вони, ці всі дисиденти Радянського Союзу. А як ви думаєте, якби народ обрав тоді в той час не Кравчука, а Чорновола, як би наша Україна на сьогодні повернула би в якусь сторону? Дуже, дуже цікаве, файне питання. Чорновіл, це в нього була мрія зробити процвітаючою багатою Україною. Але люди були вже на той час поділені. Вже були, жили з тої багато років комуністичною пропагандою, ідеологією. Кравчук, він став президентом лише тому, що народ був націлений на їхню ту політику, пропаганду. Ну, Кравчук не був державотворцем, він був комуністичним ідеологом. Йому з Москви присилали бумажки, він їх читав і повторював, розповсюджував по областях, по райкомах. От, він не знав, як будувати державу незалежну, що з нею робити.
І пішов розвал. Але так як мені добре відомо, що бувший Варшавський договір, держави Варшавського договору, були напічкані тими російськими кагебістами. І вони контролювали всі ці держави. Коли європейські держави визволялися від тої комуністичної ідеології, ставали незалежними, тих кагебістів всіх повиганяли. І вони всі осіли в Україні і продовжили руйнувати Україну знутрі. І проникли у владу, олігархат захопив заводи, фабрики, потім олігархат помінявся із комуністами у Верховній Раді. А вони були гірші, ніж комуністи, бо пішло все на розвал. Зруйнували економіку держави, зруйнували армію, знищили зброю і все готували до теперішньої війни. За деревом великі гори, високі гори за деревом. Тут росте таке чарівне дерево, листочки такі бордові, коричневі. І якщо подивитися повище це дерево, а запах, звісно, бомбезний цього дерева. Лавочка під кроною дерева. Можна в тіні посидіти, поспілкуватися, помедитувати, подумати про своє. А це така гойдалочка. Можна тут погойдатися. Я зараз сяду і погойдаюся. Місце чарівне, місце лікувальне. Все тут на місці. Хочете ванни, хочете масажі, хочете гори. А і тут ще є мангальчик. Можна робити шашлики, посидіти на вулиці, поспілкуватися. Можна замовити тут мед, можна замовити козяче молоко, сир можна замовити. Все тут смачне і господарі дуже привітні. Заквітчений квітками дворик, співпташок. Такий ось маленький райський куточок. Але щоб тут зупинитися, треба замовляти місця для проживання і прийняття процедур завчасно. Завчасно це як? Ну, мінімум за 2-3 тижні. А то може ще й раніше, і за місяць. Тому що хороші садиби, вони користуються попитом, і вже їдуть свої клієнти, і місця не так просто можуть бути вільними. Коли йде дощ, тут така сільська дорога, але то недалеко можна пройти.